Натівська ескадра увійшла в Чорне море. Одразу 6 кораблів зайшли в Чорноморську акваторію, аби провести спільні навчання з військово-морськими силами Болгарії, Румунії та Туреччини. За флагмана американський крейсер «Віксбург» здатний нести крилаті ракети з ядерними боєголовками. У складі ескадри також озброєні до зубів, корвет та 4 фрегати. Подібні маневри НАТО вже проводили минулий річ одразу після анексії Криму. Як довго триватимуть нинішні маневри і коли кораблі повернуться на свої бази в Середземномор'я, в альянсі не кажуть. От Росія неабияк розхвилювалася. Присутність натовських кораблів у Чорному морі назвала провокацією і погрожує. Такі навчання можуть серйозно вплинути на врегулювання ситуації в Україні.